Давай, давай, давай. Опа-на, упали. Хватит спать, дорогой, поехали. Класс. Батон пробило. Всем привет. Сегодня решил я завести свого коня. Попробовать поїздити по сніжку. Ні разу на спортивному мотоциклі не їздив, тільки літом. Це рішив, хороша погода, сонечко. Та й думаю заведу. Леї, звісно, завів, бо сів акумулятор. Мотоцикл стояв на вулиці. Бо що в гаражі місця не було, я його вигнав, так десь неділю він стояв. Коротше, з толкача завів. Ну, зараз він прогріється і тоді буде з акумулятора вже хорошо заводитися. Зараз поїду до товариша, візьму його та поїдемо щось знімемо. Попробуємо по асфальту зараз на заднє стати. Не знаю, буде скользити чи ні. Ну і поїдемо десь, спробуємо знайти сніжок. По сніжку щось засняти, як він себе буде вести. Аж інтересно. Ну нормально, правильно, не носа. Якщо потихеньку їхати, не давати газу. Мужик в шокі, думаю, бать, куди він їде. Я думаю, вам буде інтересно. Все для вас. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Обязательно підпишіться. Ждіть нових роликів. Так, подорвем трошки. Дух оторвать классно. Адреналин такий, бля, як з парашута. Нормально себя чувствую по дороге. Если комусь надо срочно, то можно выезжать. Даже рушает хорошо. Я думал, буду вообще стоять на месте. Хватит спать, дорогой, поехали. Да чітко їде, даже на заднє підриває. Держи. Ну поїдемо зараз там по снігу теж. Ні, по снігу не підривати що. По асфальту. Ні, ну їде нормально, не носить навіть. Зараз ще колеса підспустимо. Ти бачив, у когось батон пробило? От лучика сюди, я не знаю хто. Клас. Так що нехуй глушить. Та ну зараз по асфальту толкнемо. Коротше, ще либо умер акумулятор. Напишіть в коментарях, хочу покрасити колеса на мотоциклі. Не знаю в який цвет. Ну, точніше, хочу либо такі, як вони є, чорні, либо в білий цвет. Так, сідай. Когось масло чи поддон пробився від самого лучика. А? Держи. Надо назад трошки, бо скользить. Так, у нас тут такі сугробчики. Попробуємо зараз. Провіримо, як воно буде. Не їде, потихеньку, хіба що рябенький вже. Стає, на місці воно 30 кілометрів їде.
ловить саморезы. Если вам понравится цей видеоролик, то мы постараемся, если у нас выпадет еще снежок, то я постараюсь для вас, может, что-то придумаю с колесами. Чтобы снять что-то завлекающее. Иди толкай. Не то пальто, ребята. Да я уже заебался. Толкни мене, блядь. Так, попробуємо де менше снігу. Опа-на, упали, блядь. Чуть не упали. Залягли. Фух. Блядь, тяжелый мотоцикл. А ну поїхали туди на поле. Можна дрифтити. Попробуем так. Так, сейчас первую включим. Отсечка хуяча. Фух. На заднє. Що ти кажеш? А тобі куди? Сюди? Да. Я зараз поїду, машиною буду до баті їхати. Пройдешся ти чи що? Да. Ну давай. Холодновато, холодновато. Вот назад мне нравится вставать, это вообще подзамер. Конечно, каталися, блядь, мотоцикл тяжелый, вечно напряжение, весь мокрый был. Ну ничего. Так, все, приїхали додому. Я думаю, на сьогодні хватить. Будемо заїжджати у двір, машинка стоїть. Так що отак ось. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всем пока, ребята.